16 грудня на центральній площі Шостки – масштабне святкове дійство. Шосткинці та гості міста зібрались тут, аби запалити вогні на головній ялинці громади. На урочисту подію з нетерпінням чекали і малеча, і дорослі. Отлично. Головне, щоб у дітей було настроєння. У нас все взагалі. Діти щасливі, ми щасливі. Весілля, позитив, в першу чергу для дітей, ну і батьки також. Дуже гарно, взагалі така атмосфера новорічна дуже. Розважали гостей та дарували їм гарний настрій, веселі зимові персонажі. Першою на свято завітала Снігуренька. Згодом до неї приєднались інші казкові герої разом із тигром, символом прийдешнього року. Гучними вигуками на імпровізовану сцену діти покликали Діда Мороза. Раз, два, три! Дід Мороз, сюди прийди! Іди наш Дід Мороз! Хо-хо-хо! Ширі, скільки тут зібралось вас, всі живіть у щасті і мирі, у здоров'ї повсякчас. Шосткинців і гостей міста з прийдешніми святами привітав і голова громади Микола Нога. Святом, з Днем Святого Миколая наступаючим вас вітаю! Шосткинські промислові підприємства випустили продукцію більше, ніж на 2 мільярди гривень, і ми можемо відкривати новорічну ялинку. З Новим роком, Різдвом Христовим наступаючих вас усіх поздоровляю! Аби шосткинська ялинка була найгарнішою не лише в області, а й в Україні, посадовці щороку ретельно готуються до свята. Зокрема, вивчають пропозиції щодо облаштунку ялинки та організації свят, які подаються онлайн. Наш мер завжди дуже багато уваги приділяє новогоднім святам і вбранню цієї ялинки. От. В цьому році ми поставили ще арки, які теж буде засвітлена після відкриття ялинки. Зараз ми побачимо, як засвітиться ялинка. Я думаю, що всім шосткинцям подобається. Є деякі елементи, яких в прошлому році не було. Кожен рік наша влада і мер в тому числі намагається зробити ялинку ще красивішою і самою красивою в Україні. Під гучні оплески городян головна ялинка громади 24 метри заввишки першої в області засяяла яскравими вогнями, сповістивши про початок новорічно-різдвяних свят. Новорічні вогні ялинки та ілюмінація усього центрального скверу створили казкову та незабутню атмосферу, а для дітей ще один сюрприз – солодощі від Діда Мороза. Нам лічно подобався Дід Мороз, дуже веселий, ялка красива. І музика. Понравилось нове оформлення, не як в предыдущих нових годах. Дуже класно. Ялка зовсім інша. Подобається ялинка, гарна, красива. Тобі подобається ялинка? Да. Понравився Дід Мороз. Снігурка і ще, як там? Ялинка дуже гарна, ну, як кожен рік, але з кожним роком все гарніше і гарніше. Для дітей це дуже гарне свято. Подобалося. Я з внучкою прийшла, дуже-дуже красива, ялинка дуже красива, діток багато, дуже організовано все. Дякую за праздник. Дуже добре, дуже цікаво. Супер. Ялинка сама найкраща. Наверно, в нашій шоці сама найкраща ялинка. На згадку про початок зимових свят городяни поспішають зробити фото з Дідом Морозом, сніговиком та у повітряній кулі. Мені сподобалось сніговик. А чому? Тому що мені сподобалося з тобі з ним тужити. Біля шару, біля сніговика. Ждемо, коли засвітять ялинку. Щоб снігу і було б взагалі добре. Мені найбільше сподобалася у цього куля. Ми недавно прийшли, і я ще нічого не успів подивитися. Неподалік новорічної красуні свою роботу розпочав святковий ярмарок. Тут містяни можуть поласувати різноманітними домашніми пирогами, запашним трав'яним чаєм і стравами з мангалу. Пряники новорічні, глінтвейн новорічний для согрєва, шашлик новорічний, все новорічне. Святкове містечко, де панує новорічний настрій. На центральній площі Шостки працюватиме до водохреща. Олена Бакун, Володимир Користін, Шостки, спеціально для АТВ.